Хто ти? Чого тобі треба? Чого нигаєш попід вікнами? Чара один, сьогодні другий. Не відкараскаєшся від волоцюг. Рептауне, мені треба. Мені не треба. Рептауне, я хочу. А я не хочу. Рептауне, я маю. А я не маю. Це ти повинен мати. Рептауне, дайте мені. Що тобі дати? В мене нічого немає. Ані гроша. Навіть гроша. А я жодної речі. О, навіть її немає. Послухайте, ми так, таки з глуздом можна. Я не маю. Ви не маєте глузду. Тут ти грім на твою голову! Забив мені памороки! Ну, якщо він так гримає по столу кулаками, отже він божевільний. Знаєте, що він нині вчинив? Отак от вкладав усі гроші у скриньку, притиснув до себе, та як заверещить. Моє, моє, нікому не віддам! Я ж кажу вам, на нього жах дивитися. Ось вам ваші ложечки, і хай вони вам служать на радість та здоров'я. Бувайте здорові, Рептауне. Пане, віддайте йому цю обручку, хай на цьому буде край. Так чому я повинен віддавати йому цю обручку? Мені ж відомі ці Кравчуки. Якщо я віддам йому обручку, він ще чогось захоче. Це ж злодій вбивці, ну що гове! Віддайте мені обручку, більше того, що ви не більше, ніж повтори хвилини. Може, потрібно починати лікування? Я вам цього не дозволю. Ви справжній телепень. Різнопхач. Пане лікарю, ви ще дві хвилини лишилися. Кравчук. Рецептор Ковтун. Пане, смець косою стоїть у вас поза спиною. Пане лікарю, вже нічого не лишилося. Слалюх. Я програв. На цю забирай обручку. На, дайте мій душа. Гобе, забирай обручку. Пане лікарю, а це інша справа. Аби ви мали чим платити! Що? Аби ви мали чим платити! Що платити? Він потім то не чує. Аби ви мали чим платити! А? Нічого. Що, нічого не розумію. Що платити? Люди, він такий глухий, як стіна. Аби ви мали чим платити за весілля! А хто ж тоді глухий? А щоб ви ошліпли до